На зустріч з Оксаною Нечитайло прийшли жителі будинку за адресою Гостомельське шосе 3. Щоправда, зібралося їх обмаль, тому повноцінну зустріч довелося перенести. У нас є внутрішня група Viber, де я теж є як активіст, яка працює разом з ними. І ми разом обговоримо час, який буде зручний для всіх. Присутнім майбутня кандидатка у депутати запропонувала створення спортивного майданчику для воркауту на зеленій прибудинковій зоні та залишила каталоги з обладнанням для спортивної зони. Дехто у передвиборчі обіцянки вірить. Надіємося, що буде з цього якийсь толк і нам щось поставлять. Головне нам зберегти ту зелену зону. Для нас це саме головне. Там дітки дуже люблять гратися, і якщо ми ще туди щось поставимо цікаве, що для занять спортом. Ми з мешканцями обговоримо, що ми хочемо для підлітків, дорослих, дітей. От, і щось оберемо, будемо радитись. А от ще одна мешканка цього будинку, пані Софія, обіцянкам вже не довіряє. Навряд ли. Оце тільки дерева, казали, поасфальтірують все, а це тільки одні дерева побрізали і все, більш нічого. Не зробив. Ну, Маркуші був тут. Чи є такі дії з боку Оксани Нечитайло агітацією? Питаємо в Київському обласному комітеті виборців України. Це незаконно. Оскільки людина зареєструється, і тоді вже буде в неї посвідчення, що вона кандидат. І тоді ходить і там починає збирати виборців, з ними щось там розмовляти. Нагадаємо, минулого тижня в одному з агітаційних наметів нових облич з іменем Оксани Нечитайло людям вимірювали артеріальний тиск. При цьому сама Нечитайло була присутня на цьому заході та розповсюджувала друковані матеріали з символікою партії та своїм обличчям. Ірина Постолюк, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».